На період війни закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану від 15 березня 2022 року увів нові правила та обмеження стосовно відпусток. Є загальний закон про відпустки, який визначає період, коли хто на яких підставах отримує відпустки. Є основні відпустки, є додаткові. Оскільки в нас є воєнний час, то зараз питання найбільш актуальне – це те, яким чином ці речі змінилися. Загалом відпустки не зазнали суттєвих змін, є певні особливості. Під час воєнного стану щорічні основні відпустки працівникам надаються за графіком. Проте закон номер 2136 обмежує тривалість щорічної основної відпустки. Довоєнний період часу мирний, йшла мова про те, що певні категорії громадян мали різний період відпусток. Зараз же ж закон з 15.03 урівняв, і всі громадяни, наймені працівники, мають право на 24 календарні дні відпустки, оплачуваної відпустки щорічної. Такий розмір строку і часу не може бути змінений за роботодавцем за будь-яких умов. Варто зазначити, що в цей термін включаються святкові та вихідні дні. Оскільки закон 15.03, то відповідно до його прийняття використані дні відпустки, якщо у вас, наприклад, було збільшено кількість днів відпустки, то не зараховується до цього часу. В законі чітко зазначено період 24 календарних днів, куди включаються в тому числі і святкові, і вихідні. Тому в разі, якщо особа навіть використала раніше свої дні, то вона має право в воєнний період часу отримати 24 календарні дні відпустки. Новелою даного закону стало також те, що у період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику у наданні будь-якого виду відпусток за умови, якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури. І такі випадки визначені чітко законом і стосуються виключно працівників критичної інфраструктури. Тобто, якщо ви задіяне підприємство, яким завданням основним є забезпечення життєдіяльності фактично держави або громади певної, то в такому виключному випадку ви можете не отримати свої відпустки. Роботодавець може відмовити на ньому відпустки. За виключенням стосується догляду за дітьми до 3 років і по допомога по народженню. Законом також визначено, що протягом дії воєнного стану роботодавець на прохання працівника може надати йому відпустку без збереження заробітної плати. Може особа за погодженням із роботодавцем отримати безлімітну кількість відпустки неоплачуваної. Тобто, якщо особа бажає, наприклад, воєнного часу стосується, там немає можливості працювати, і роботодавець не проти цього, то за спільною згодою, за заявою особи, така відпустка може бути надана без збереження заробітної плати. Процедура отримання відпустки залишається незмінною. Працівник звертається до роботодавця з заявою, така заява розглядається, приймається рішення, формі наказу, яка оформляється, і все. Наказ роботодавця, якщо ви вважаєте його незаконним, теж може бути оскаржений до суду. В такому разі буде судом захищене право особи на відпустку. У період воєнного часу немає винятків, є визначена чітка норма, однакова для всіх, 24 дні, а вже по закінченню воєнного часу, звичайний період буде для кожної категорії громадян, є різний період відпустки. Крім цього, варто зауважити, що будь-яка відпустка не може надаватися примусово. У першу чергу це стосується відпусток без збереження заробітної плати.